Луценко йде на війну – мудак. Луценко їде в Бахмут – мудак. Ведемо з командиром полове життя, ну, в сенсі на підлозі лежимо. Ну, це ж ляля. Дивіться, сьогодні за це ордени дають. Ви сказали, що в армії міняють все на все. Що ви мали на увазі? Миколаївщина. У мене була, ну, вимога при службі раз в тиждень, щоб був пост на Фейсбуці. Більш-менш немає ніяких мереж. Немає у мене ні твіттерів, ні там тіктоків і так далі. Ну, Фейсбук все-таки мав 120 тисяч підписчиків, я перед ним якось зобов'язаний реагувати. І от день ведемо з командиром полове життя, ну, в сенсі на підлозі лежимо. Ми знаємо, де обрізати тепер, або ваші опоненти знають, де обрізати. Почуття гумору, слава Богу, моє ніколи не зраджувало. І це є обезболюючим на війні, до речі. І тут йому дзвонить його колишній колега по Службі безпеки України. А в мене командир роти, на секундочку, генерал-полковник Демчина, перший зам СБУ підрозділка. І каже, а там Юрій Італійович десь з вами, служенька? Да. Каже, ви не можете його попросити, щоб він якось менше це про владу писав? Він каже, що дурак його просить? Каже, я жити хочу, каже, сам просить. Така пауза, каже, а вам нічого не треба випадково? Може, Юрій Італійович там щось треба? Він каже, треба, треба, у нас ні одної протитанкової нема труби, нам треба любе ПТРК. Він каже, давайте так, от він тиждень мовчить, а я вам енлав пришлю. Ну, дивлюсь, тиждень енлав. Ну, для нас це було працює. Тоді, в квітні, це схема. Було вау, да? Другий тиждень промовчав. Значить, прислали, що ж у нас було, не пам'ятаю, якась ще протитанкова, а потім, ну, а Павло ж каже, а джавелін коли буде? За джавелін треба похвалити. І я вже ж лежу, думаю, блін, за що ж його похвалити? Значить, ж, ну, і так, і всяко, я думаю, за що ж, ну, джавеліна ж хочеться, халяр. А тут якраз попалося прес-патрон. Написав, що в нас на марафоні не показують жодного з героїв війни, бо моновлада передбачає моногероя. Кажу, тому в нас єдиний, кого показують, це прес-патрон. І тільки тому, що він не буде балотуватися. Після, ну, цього так собі похвалили. Накрилося всі джерелини, всі ракети, все. Але насправді на війні, по-перше, ранок починається дуже просто. Всі жартують і один одного піддівають. Це не просто обезболююче, це ще діагностика. Людина, яка не реагує на жарти, починає закриватися в себе. Це дуже небезпечно. Значить, його накриває. Тебе виводить його стан. І от в силу талантів цілий день один одного піддівають, підйоб і так далі. А крім того, всі щось міняють. Ти сидиш в погребі від обстрілів і раптом фонариком підсвічуєш, а під тобою хринова туча 120-х мінометних мін. Вау. Ну, в мене немає 120-х мінометів. Значить, давай поміняємося з артою на ми їм це, а ви нам що? І це починається. Найкращий ланцюжок у мене був у Миколаєві. Приїжджаю, окопи, ну, неможливо вдубнути. Сантиметрів 40, ну, чорнозем, інколи навіть 60. А далі йде, от як оця цегла, спресований, спалений віковічним степом і сонцем, така палена глина. Не вдовбується. Дзвонять мені сусіди, комбриг загинув, на жаль, світлої пам'яті, дуже розумний, енергійний був, каже, там знайшли для вас, ні, брешу, дзвонить зранку депутат БПП місцевий, на чиїх полях ми ведемо оборону. Копаємо. Каже, я знайшов там для тебе не екскаватор, ну, видно, зажав, щоб купити екскаватор, а стару радянську машину, яка риє окопи. З двома такими роторними величезними колесами, у нас за годину навіть скальний ґрунт кілометр проходить. Але, каже, вона така важка, 60 тонн, ще тебе танка. Приходжу, командир, кажу, Паша. Ти бачиш, спрацювало, значить, депутати дарують, він каже, ти дурак, ти уявляєш, скільки вона дізеля жре, де ми його візьмемо, чим ми її дотягнемо? Ну, віддавати же просто так не можна. Дзвоним 28-му, кажу, комбриг, тільки для тебе, знайшли апарат, який буде рити і так далі, але його тебе танком тягнуть, він каже, класно. Ну, каже, його ж поремонтувати тебе, да. Каже, дивись, на танковому заводі місцевому черга десь місяці на півтора, але я знаю, що директор дуже любить Луценка.
поїдь особисто, він тобі без черги його перемонтує. Їду туди, там хліб, соль, значить, да. Кажу, а чого ти мене так любиш? Кажу, Юрій Тарасович, я єдиний з директорів танкових заводів, яких ви не посадили. Я хотів, щоб ви бачили, що серед нас є ще чесні. Кажу, ну класно, зробиш для вас без черги все. Посиділи, посиділи, кажу, ну, кажу, тут, у вас тут начальник ГАІ ще при вас призначений. А мені треба жінка в Франції, а мені треба машину продати, а довіреності, ну, важко. А можна, щоб він без довіреності? Я дуже здивувався, що там є начальник ГАІ ще від тих часів. Дзвоню йому, кажу, Гена, ти, да, можеш машину? Та Юрій, для вас я всі машини Миколаєва сьогодні перереєструю, хай звертається. Ну, каже, мого сина, треба, племінника, треба з Одеси перевезти в Миколаїв. Кажу, чого? Кажу, ну, по-перше, буде тут ближче до мене, а по-друге, він дуже хоче на війну. І тут все це зациклилося. Нарешті, значить, 28-ма зачисляє бійця із тилу на фронт, отримує поремонтований розчик копів. Директор заводу щасливий, що побачив колишнього генпрокурора, який його не сажав, ну і так далі, і так далі. Тобто, дивіться, оця штука на війні також дуже важлива. На жаль, радянська система управління військами і логістики абсолютно неефективна. Якби наші Збройні Сили працювали по цим офіційним, ну скажімо, системам постачання і управління, була б біда. Збройні Сили України дають фору агресору, тому що у нас горизонтальні зв'язки. Всі готові допомогти один одному. Старлінк на міни, міни на тушонку, тушонку на пікап, пікап на лопати і кірки, проволоку на масеті. Міняється все. Ну так, насправді. І це дає силу, тому що ніхто ж їх не продає. Їх просто, ну, забирають туди, де важливіше, бо в мене є занадто багато мін, але в мене немає там, ну, припустимо, куль. До речі, великий дефіцит 5,45. А в тебе є міномети, але немає. І це армія довіряє один одному і вирішує це без дурнуватої паперової роботи, яка нам дісталася в спадок від Радянського Союзу. Так, Юрій Віталійович. Тому я жартома говорив про серйозні речі. Да, те, що солдати горизонтальні зв'язки роблять ЗСУ просто анархічно непереможними. Так, так. Те, що ви розповідаєте, це насправді весело, але ж система не так має працювати. Да. За великим рахунком вона має не так працювати. Я вважаю, що найбільшою, найслабшою ланкою наших сил оборони на сьогоднішній день є бюрократичний апарат Міноборони. Це проявляється в усіх. Ну, наприклад, ви знаєте, що втрачений акумулятор від батарейки потребує службового розслідування. Тобто командиру взвода довіряють життя десятків людей, але не довіряють, що ця батарейка була втрачена в ході якихось військових дій. Або, наприклад, а знаєте, що треба списувати ще й кулі з рожків автомата? Їх теж треба по акту проводити і наші службові розслідування. А ми розуміємо, що на сьогоднішній день взагалі пройти наказ про визначення пораненого від бойових дій практично неможливо. Ми розуміємо, що солдат, у якого відірвало руки, ноги, отримує менше, ніж навіть той солдат, що служить в тилу. Не говорячи вже про оплату, яку він отримував напередку. Ну послухайте, 120 тисяч напередку, йому відриває руку, він попадає в лікарню і отримує 20. А сім'я? А ліки? А реабілітація? І це все має робити Міноборони. Це не хтось в повітрі має робити. Цим би мали зайнятися і депутати, і чиновники. На жаль, це найбільш вузька ділянка нашої спільного фронту. Яку зарплату ви отримували, коли служили? Ви напередку служили, фактично. В момент, коли напередку 120. Мали 100 тисяч отримувати? 120. 120 тисяч отримували? Отримали. Тобто це працює? І дійсно працює отримує. Майже без затримки. Ну, інколи там були якісь невеликі відставання, але це працює. Коли служили в Каневі, звичайно, отримували менше. Здається, 30. Угу. Ну, там з якимись накрутками 35, не принципово. В Києві також було 35, в Миколаєві спочатку 35, потім, коли висунулися вже туди до зони бойових дій, тоді було 100. Ну, а Бахмут весь. Ясно, що це серйозна підтримка для всіх солдат, але все ще для мене дискусійною є питання, чи можна ділити їх на 120 і 30. З одного боку, так, да, це зона ризику, з іншого боку,
треба розуміти, що солдат свої гроші використовує не стільки на себе, скільки на підготовку до війни. Тобто сім'я, звичайно, святе, але далі солдати починають скидатися і купляти Мавік, скидатися і купувати броніки, скидатися і ремонтувати пікап, скидатися і ремонтувати французьку Сюзану. На жаль, це набагато швидше, ніж чекати погоди від Міністерства оборони. Ви казали, що це політичне рішення. Привіт, генпрокурори. Це я організовував підпал генпрокуратури в 19-му році. Пише мені, дай вашу мать, так по-армійськи так. Чорта, треба шукати не в телевізорі і не в дзеркалі. Хтось третій винен. Юрій Віталійович, ви розумієте, чому те, як ви демобілізувалися, викликало такий резонанс? І я зараз кажу не про ботів, не про хейтерів, не про тролів, а про ту частину суспільства, для якої ця ситуація стала дивною. Я не знаю, чим ця ситуація може бути дивною. Тим, що у вас все вийшло неймовірно швидко. А скільки це швидко? І неймовірно легко. Ну, ви казали про місяць, по-моєму. Ви вважаєте, що пройти ВЛК за місяць, маючи на руках вже існуючу довідку про другу групу інвалідності, це швидко? Дивіться, я от спілкувався там з тим же Масінаємом, у нас на каналі є з ним теж інтерв'ю, про ті кола пекла, які проходять люди, в тому числі, які проходять МСЕК, ВЛК і так далі. І там просто є кричущі історії і по часу, і по нервах, і по відмовах, і так далі. Так, а можна зізнатися, я в чому винен? Тому що я питаю вас, я вас не звинувачую, я вас питаю, тому що, приміром, ті ж ваші критики кажуть про певну вибірковість вашої історії, що, наприклад, вас по інвалідності саме демобілізували, а не зробили з вас, наприклад, тимчасово непридатного до військової служби. А таких випадків насправді тисячі. І люди просто сидять в частинах, отримують мізерну зарплату і нічого не відбувається. Вам вдалося демобілізуватися? Тому такі питання виникають. У 20-му році я мусив зробити операцію, зв'язану з моєю онкохворобою, і з тих пір у мене немає 2/3 підшлунків. Набагато пізніше, пройшов, як положено, 12 хімій з усіма наслідками, які відчуваються і будуть відчуватися до кінця життя. Підшлунково не виростає. Потім почалася війна, я воював. Декілька разів лягав на, скажімо так, медичні процедури. Під час одної з таких 10-денних відпусток для медичного, надання медичних послуг, я подав документи в МСЕК і десь через рік, закінчив всі процедури, які визнали мене інвалідом другої групи пожиттєво. Я цю довідочку собі поклав подальше, щоб ніхто не знав, і воював далі. Мій випадок унікальний, але тільки в одному. Коли було політичне рішення вигнати мене з Бахмуту в середині лютого цього року, в силу того, що владу дуже стурбував публікація в «Українській правді» під заголовком «Залужний призначив Луценка командиром взводу». Меншої посади в армії не існує. Але Не в армії, а в офіцерській вертикалі. В офіцерській. Да. Але когось дуже схвилювало те, що два прізвища стоять поруч. І один заступник Офісу Президента приніс гранту цю публікацію, а грант був дуже роздратований, бо він якраз повернувся із прес-конференції, йому там опозиція задала якесь чергове неприємне запитання, він був дуже роздратований. А тут йому кажуть, дивіться, цей чоловік, скажімо так, вже зробив двох президентів. Що ми ще ждемо? І була команда Луценка. Ющенка і Порошенка? Так, точно. І була команда Луценка забрати з фронту негайно. Через добу я вже був в Київському котлі, в розпорядженні командуючого територіальної оборони України. Місяць я відбивався з цього котла.
Але в цей час раптом мені дзвонить, да, мій батальйон якраз в цей час з Каніва пішов у Бахмут. А літачки пропали за 3 дні, ну, бо не досвідчені пілоти. А йдуть контактні бої буквально на 20 метрів, російські ВДВ пруть на ТРО. Ну, щоб ви розуміли, кулеметник, вихователь дитячого садочка, а командир розвідки – графічний дизайнер. А тут стоїть художник, а тут бізнесмен. От на них все це пре, а в них літаки не літають. Мене ковбасить по страшній силі. Я хочу до своїх, я хочу їм допомогти, я мушу бути там. В цей час мені дзвонить керівник моєї медичної служби і каже: «Віталіч, а що мене задовбують і кажуть, щоб я все кидала, виїжджала з Бахмута і оформляла вас на ВЛК?» Я кажу: «Яке ВЛК?» «Ну, команда самої гри». І називає мені, ну, відповідно, керівника медичного управління ТРО. Я кажу: «Він не має права без моєї заяви писати будівки». «Ні, мені сказали, щоб я виїхала з Бахмута і за добу оформила всі документи, щоб я вас узнала, який діагноз написати». Ну, далі були довгі нецензурні розмови з ініціаторами. Прийшлося 3 дні відбиватися. І, зрештою, на 29-й день мене випустили з київського котла, я повернувся до своїх Бахмут, налагодив польоти, налагодив аеророзвідку, все, що треба, зробив. Побачив Бахмут в останній фазі його оборони, коли вже в нас залишалося 3, 2, а потім і 1 мікрорайон ювілейний, вже на самому кінці місця. Все це було. Закінчив, як я жартую, на кладовищі. Аеророзвідка працювала прямо з кладовища. Зліва до Вінчі позиції, спереду останні райони Бахмута, ззаду часов я. Все це було. Так от я до чого це кажу? Після того повертаюся і розумію, що, ну, знову лягаю на медичне обстеження, там була невелика травма плеча, ну, кость розмозжила, прийшлося там робити операцію і те все. Але став відчувати, давайте так, скажу по-народному, що я розсипаюся. Ну, я ж нікому нічого не говорив, але в мене, наприклад, чутливість пальців пропала, на ногах взагалі, на руках наполовину. І я розумію, що я повноцінно виконувати роль солдата не можу. Крім того, після цієї операції на плечі в діагнозі було прописано, що я інвалід другої групи. Це ж в електронній реєстрі числиться, і медики мають до цього доступ. Відповідно, запустився маховик ВЛК. Напевно, я міг би випросити командира, щоб він мене туди не направляв, не звернув увагу і таке інше, але на той момент я вже вважав, що я недієздатний. Займати місце повноцінного солдата я не буду. Сидіти писарем, щоб таки мати право носити військову форму і піаритися, я не здатен. Так не буває. Стосовно того, чого мене зразу списали, тому що, ну, як мені пояснили лікарі, довічна друга група інвалідності – 100% причина для списання з армії взагалі. В армії я виконував 2 ролі. Перша – був солдат на всіх позиціях, де я був, і в піхоті, і в аеророзвідці. І допомагав вирішувати логістичні проблеми. І не смішні. Ще раз кажу, забезпечити батальйон дронами – це означає 100 тисяч баксів, якщо це повноцінна розвідка. Це без ударників, без камікадзе. Це я буду робити. Тобто перша роль для мене пропала. Я не можу повноцінно нести солдатську службу. Мені здається, що займати чиєсь місце в цих обставинах було б нечесно. Тому я погодився піти на ВЛК. Чому комісія прийняла рішення, вона ж, до речі, засідає без мене, без нічого. Можна спитати в них, але я абсолютно переконаний, що це рішення об'єктивне. Угу. Ніхто б не ризикнув з Луценком фармазонити. Ніхто б не ризикнув. Так, щоб... Чи я там був унікальний? Ні. Я проходив це ВЛК в Центральному військовому госпіталі міста Києва. Там ходять сотні таких самих, як я. Я сидів з ними в спільних чергах, по 20 і по 40 чоловік. Проходив спільні консультації, спільні огляди. До речі, жодного кривого слова від жодного солдата не почув. І останнє. Якщо виникає відчуття несправедливості, то винен має бути чиновник, який його допускає. Коли мені пишуть, що в моєму підрозділі інвалід другої групи до сих пір працює, то винен медик цього підрозділу і командир, а не Луценко. Ну, мені так це видається. І зовсім останнє. Я не погоджуюсь з тим, що основна хвиля цієї проблеми була піднята живими людьми. Ні. За моїм аналізом, до 3/4 цієї хвилі гонять політично заангажовані боти, в яких поступила рознарядка.
Чому я так думаю? Це дуже просто. Можу вас запросити, давайте пройдемося зараз півгодини Києвом. Я хочу подивитися, ну, скільки людей підійде до мене висказати негатив. Я ж півтора року, ну не тільки в окопі, але ж ну, там, в Константинівці, чи там Часовому Яру, чи там в Миколаєві, інколи в Києві хожу. У мене була одна претензія за весь цей час на кладовище, коли я приїхав до батьків, там поруч величезне військове кладовище в місті Рівному. Я прийшов, звичайно, вздовж всіх рядів, віддаючи ну, цим людям. І молодий хлопець в військовій формі сказав, що це із-за таких, як ви, ми зараз мусимо воювати. Окей, це його право так думати. У мене є свої відповіді, але на кладовище недоречне. Так от за всю війну я почув один раз якусь претензію до мене, як до політика. Тому я думаю, що претензії до мене є реакцією тих політичних сил, які бояться конкуренції. Не більше і не менше. Вони просто бояться конкуренції. Менше з тим, є все-таки частина суспільства, у якої є до вас претензії, і як до політика, але ми про це поговоримо трошки пізніше. Щоб прояснити, в чому справа і в чому до вас є головні питання з цього приводу, це по процедурі. Я прочитаю вирізку з інтерв'ю, з вашого нещодавнього. Тут буде питання журналістів і ваша відповідь. Журналісти питають, ви говорите, що коли армія дізнається про інвалідність та автоматично відправляє на ВЛК, що коли є проблема зі здоров'ям, пишеш рапорт, керівник медчастини засвідчує проблему і відправляє лікуватись. Але для більшості військових ці нормальні процедури недоступні. Вони не можуть отак просто за законом все зробити. Ваша відповідь. Ви дивуєтесь, да? А в центральному госпіталі в той момент, коли я там був, кілька сот людей ходили по тій же процедурі. А можна дізнатися, чому з мого батальйону щонайменше чоловік 100 пройшло ті самі процедури. Це те, про що ви розповідали. У мене у зв'язку з цим питання. Ці 100 чоловік, вони так само визнані непридатними і демобілізовані, як ви? Чи в них все-таки інакша ситуація у більшості? Ні, я мав на увазі, що якщо ти до медика звертаєшся за медичним обстеженням, то він не має права відмовити. Якщо є підстави для медичного обстеження або лікування, медик завжди має підписувати. У нас класний медик. Він дбає про солдат, а не про свою статистику. Тому я не сприймаю претензії, що хтось не може пройти, добитися направлення медика і командира взводу, а хтось може. У нас всі отримали. Всі контужені отримали направлення на лікарняни. Всі поранені отримали направлення в лікарні. Частково люди пройшли ВЛК. Ну, небагато, звичайно, не сотні. Пройшло, не знаю, десятка-півтора. Це починаючи від миколаївських часів по бахмутський період. Тобто за рік. В даному випадку, з моєї точки зору, все, як і завжди в житті, все залежить від конкретного керівника. Вся армія тримається на командирах. Вся медична справедливість тримається, знову ж таки, на керівнику медичного підрозділу і командирі. Це їхня зона відповідальності. У нас до людей ставилися, до солдатів ставилися, як до людей. Ну і до мене в тому числі. Але я не унікальний, більше того, я навіть не в першому десятку тих, хто був відправлений на ВЛК, ну, ще слава мого батальйону. Те, що у людей є несправедливість, розумію. В зв'язку з чим, я і кажу. Це зона відповідальності Міністерства оборони. Це зона відповідальності Верховної Ради. І претензії треба ставити не тим, хто отримав законні рішення. Я зараз навіть не про себе. А до тих, хто не дає іншим їх автоматично. А чому ти про себе? Ви ж закон не отримав рішення? Я маю на увазі, що не тільки про Луценка мова. Ну, я взагалі не хочу себе захищати. Ну, тут, чесно, я не бачу для себе потреби захищати. Якби я хотів сачкунути з війни, я б на неї просто не пішов. Ну, давайте так, грубо я скажу. Я на неї пішов, бо не міг не піти. Але я на ній залишався рівно стільки, скільки я відчував себе дієздатним. Коли мене почало організм розвалюватися, я розумів, що я вже тепер не можу кожного дня в 24 години бути готовим до виклику. Да, я розумію, про що ви говорите. Ще раз просто хочу наголосити головний аргумент, яким апелюють до вас, що деякі люди, у яких там умовно немає навіть 4 пальців на кисті, вони не можуть там рік отримати інвалідність. Ви змогли дуже швидко просто списатися. Ось в чому була претензія головна. У мене відповідь дуже проста. Мої дії незаконні? Це не доведено поки що ніким, тому, мабуть, законні.
Тоді чому претензії до того, хто отримав, хто добровільно пішов на війну, не дивлячись на інвалідність? Він воював на ній. Ні, чиста етика про привілеї. Юрій Віталійович, чиста етика і про привілеї. Привілеї – це якби мені було не положено ВЛК, а я б його отримав. Якби я не був інвалідом ще до війни. Якби я прийшов, наприклад, сказав, от у мене поранене плече, от у мене воно там пройшла операція, спішіть мені по плечу. От тоді б був мудак. Тому що по проремонтованому плечу не списують з армії. І тоді б це були привілеї для Луценка. Але якщо в нього є проблеми інваліда другої групи, і законом передбачено списання, ну, недієздатність такої персони. І це було комісійно встановлено. При цьому з боку є такий самий, а може навіть набагато більший герой, ніж я, в якого покалічена рука, нога, короче, інвалід, і його не списують. То чому треба добивати цього Луценка, а не того медика, який не приймає рішення щодо іншої людини? Ну, мені здається, це, як би це правильно сказати. Тобто, це підхід переноситься просто на того конкретного Луценка. Я не задоволений, що він пішов з війни. Точно так же, як він був незадоволений, що я пішов на війну. А потім точно так же, як був незадоволений, що я повернувся в Бахмут. У мене взагалі дійсно унікальна історія, у мене дійсно є преференція. Тобто Луценко йде на війну – мудак. Луценко їде в Бахмут – мудак. Луценко забирають з Бахмута в Київ – мудак. Він вертається в Бахмут – мудак. Значить, він ще воює – мудак. Він після інвалідності списується – теж мудак. Так, слухайте, може якась нескладуха виходить? Ну, тому що якщо він воює погано, а якщо іде з армії теж погано, тоді десь шизофренія. Юрій Віталійович, але ви погоджуєтеся, що ваша історія все-таки викрила недолугість системи? Що я маю на увазі? Я поясню. Ви розказували цю історію про те, що у вас інвалідність була ще до повномасштабного вторгнення, і ви її просто не показали. Тобто вона була зафіксована в 22-му році. Да. А виникла в 20-му. Так, але ви її не показали, і ви пішли воювати. Ви зробили це свідомо, тому що ви розуміли, що ви хочете і маєте йти воювати, а це б вас зупинило. Беремо іншу якусь людину, не Луценка, в якого, наприклад, теж там є якийсь документ, і от умовно кажучи, він приходить, і він може показати цей документ, а може не показати. Вам не здається, що це недолугість системи? Ні, не здається. А чому? Ну, звичайно, краще, щоб у нас був єдиний медичний реєстр на всю країну, один для всіх. І тоді всі ці питання, як між іншим, і питання... Так, і вибачте, тут важливо додати, що ви, коли йшли воювати, ви самі усвідомлювали, що ви можете воювати. Да. Є людина, яка, наприклад, усвідомлює, що вона не може воювати, але її все одно не списують, і вона йде воювати. Ось тут ще є проблема. По-перше, було б ідеально, якби у нас існував єдиний медичний реєстр, і тоді б не виникало цих питань, як не виникало б і питань, між іншим, при перетині кордону, який також мордує маса людей і маса сімей. Але його немає. І зараз його зробити, напевно, в ході війни неможливо. Можливо лише одне – провести ревізію усіх, хто є частково непридатним до несення служби, через якусь окремо набрану комісію, не ту, яку він проходив. І в разі, якщо буде виявлено, що людина незаслужено не списана, приймати заходи щодо професійної гідності до членів ВЛК, які не дали йому законне рішення. Юрій Віталійович, ваш старший син Олександр був теж списаний за станом здоров'я. Розкажіть, що це за історія і чи це була така ж процедура приблизно, як у вас? Схожа ситуація. Син також мав онко, операцію, пішов на війну, був солдатом, командиром гармати 55-й бригаді і обслуговував кіборгів в 2014 році. Тобто його підрозділ вів артилерійську підтримку кіборгам, які тримали Донецький аеропорт. Після закінчення служби, коли все пройшло активної фази, він по такій самій процедурі був списаний як інвалід із армії. Але свої місяці під ДАПом він провів,
А в 55-ці, ну, наприклад, сьогодні вночі повернувся. Тобто він пішов тим же шляхом, яким зараз збираюся йти я. Він підтримує свій дивізіон і навіть свою бригаду всім, чим може, насичує війська тим, чим, ну, не встигає насичувати держава. З приводу вашого молодшого сина, він зараз навчається у Великій Британії, і я читав в одному з інтерв'ю, що ви сказали, у вас немає сумнівів, що коли він повернеться восени, він піде у військкомат. Ну, вони не військкомати, зараз називаються, а центр комплектування. Чому ви настільки впевнені? Ви постійно на зв'язку, і він вам це говорив, чи це ваше відчуття? Син вчився тут, у Києві. Я тоді жартував, що, ну, хтось же в сім'ї має бути юристом. Це такий самотролінг? Так. Справа в тому, що почуття гумору існує для того, щоб людина не забронзовіла. Я завжди це використовував. Так от, малий тут провчився 3 місяці на юриста, а останні 2 роки мав закінчувати у Британії. Ще до війни поїхав туди, вчився. Ну, на жаль, його там застала війна. Я не пам'ятаю, в вересні чи в жовтні він має закінчити. Приїде сюди, і я абсолютно не сумніваюся, що він зробить те, що від нього вимагає, а не пропонує. Вимагає Конституція. Бо це обов'язок, а не право. В нашій сім'ї це дуже принципове питання. Він рвався звідти повернутися і раніше, але, ну, це вже. Я його переконав, що на його життя ще цієї війни вистачить. Він має закінчити освіту і прибути в Україну для подальшого війни, життя, роботи, всього іншого. Ми себе пов'язуємо тільки з Україною. Він сам хоче цього? Він дуже хоче цього. Я ще раз кажу, мені з трудом вдавалося його втримувати, щоб він цього не зробив ще рік тому. Юрію Віталійовичу, чим відрізняється політик, який піариться на війні, від політика, який воює і не використовує війну як піар? Де проходить та межа, на вашу думку? Вже проходить, по-перше, в результатах. Бо політик, як і будь-яка інша людина, яка добровільно пішла на війну, знає, скільки ворогів він бив і скільки товаришів рятував. А той, хто селфиться біля дорожніх знаків або на в'їзді в якесь прифронтове місто, не може похвалитися, ну, скажімо, друзями, кількістю в свій взвод, роту, батальйон, зустрічами і спільними досягненнями з іншими підрозділами. Ну, тут все це проявляється дуже легко. Є якісь персони, які зараз піаряться на війні, які вас бісять особисто? Один такий був, але називається він Добкін. По-моєму, це невеликовна людина з точки зору примітивного піару і антиукраїнської, по суті, поведінки. Зараз вона замаскована, але від того не менш мерзенна. Зрештою, напевно, існують люди, які піаряться, але мені не було ні часу, ні бажання їх відслідковувати. Навпаки, я на фронтах я зустрів дуже багато справжніх людей, які можна теж назвати політиками, але воюють. Воює Олег Ляшко, воює начальник поліції міста Києва Кріщенко. Просто в окопі зустрілися лоб в лоб. Воює колишній начальник Нацполіції України Князєв. В Бахмуті зустрічалися також в спільних справах. Воює колишній голова обласної адміністрації Тернополя Степан Барна, брат якого загинув, а він в десантно-штурмовій, ну, в дуже важких боях в Солідарії зустрічалися. Воює колишній депутат Рудик, також Бахмут, ну, під Бахмутом зустрічалися в Берхівці. Воює безліч людей, які, ну, займали достатньо серйозні позиції в бізнесі, в державному управлінні. Бачив навіть одного свого, ну, скажімо так, клієнта по боротьбі з контрабандою, один із самих
таких відомих контрабандистів України, Ореста, це такий його позивний був. Він таким і залишився. Бачив особисто з дрона, як він разом з побратимами збирає тіла наших загиблих героїв. Орест – це позивний, а ім'я, прізвище? Хто треба, той знає. Тому, бачите, життя дуже специфічне. Колись мене спитали, чи хтось розчарував з політиків на війні. Знаєте, раніше, чи хтось із моїх опонентів показав себе з кращої сторони? Ви знаєте, ні. Війна багато що проявляє, але всі ті, кого я вважав друзями і однодумцями, виявилися справжніми і на війні. Да, до них додалося декілька людей, які, можливо, були в контрземної політичних, але не в людських цінностях. Тому, як на мене, ця війна не змінила людей з чорного на біле. Просто ті, хто був справжніми, став ще кращими. Ті, хто був добрим, став героїчним. А хто був злим, той таким і лишився. А можете назвати імена, хто з вами був в контрах і на війні от проявився як? Пан Ляшко був моїм запеклим опонентом у Верховній Раді, але воює, як і всі, зараз знаходиться за 5 кілометрів від кордону Російської Федерації і робить те, що мають робити солдати, знищуючи склади БК, особового складу на тій стороні ворожої території. Хто ще був, то, власне, важко згадати, бо в основному, звичайно, коло спілкування зводиться до тих, з ким я підтримав дружні стосунки. Ну, але, наприклад, замальовка, да, стоїш при фронтовій кафешці біля Бахмуту, Селідово, якщо не помиляюсь, в черзі за кавою, кава для військовослужбовців безкоштовна, тому черга велика. І тут підходить до тебе чоловік, обнімає там, по плечу. Привіт, генпрокурор. Це я організовував підпал генпрокуратури в 19-му році. І далі викладає там свої причини. Але зараз тобі уважуха, тут ми всі справжні, це вся херня. Ну, в мене, наприклад, прямо в взводі працював один із основних політтехнологів Юлії Володимирівни Тимошенко. Було дуже смішно дивитися на нього, коли він зіткнувся лоб в лоб з Порошенком. Хто Олексійович? Тут про кого мова? Позивний Сократ. Кажу, Петро Олексійович, от політтехнолог Юлії Володимирівни, кажу, Сократ, от Петро Олексійович. Він каже, Петро Олексійович, нічого лічно, просто бізнес, я за вас голосував. Це було дуже смішно. Але були люди, які голосували за Зеленського, були люди, які голосували, взагалі не голосували. Були люди, які пам'ятають мене по Лук'яновському СІЗО, були люди, які пам'ятають мене по МВСу. Олег Ляшко, він в аеророзвідці? Так, він починав, звичайно, мотопехом ТРО, а зараз займається аеророзвідкою. Дивіться, тут я уточню, політиків на війні суспільство не любить. Я цілком свідомий цього. Бо воно взагалі політиків не любить. Це, до речі, дуже поєднує український народ з американським. Там від самого початку створення Сполучених Штатів і від самого початку Незалежної України суспільство до політиків ставиться з величезним скепсисом і підозрілостю. Можливо, це добре, бо це не дає створювати богів на 20 років, як в сусідній Росії. Але я вам хочу сказати, що до політиків, які справді воюють внутрі ЗСУ, є нормальне ставлення. Я б сказав, навіть демонстративна повага. За всі півтора року війни я не зустрів жодного солдата, який би висловив якісь негативні слова мені. Тобто ми могли сперечатися, могли там по-різному дивитися на минуле, але всі вони казали уважуха, респект, клас і так далі. Те саме стосується і того ж Ляшка, те саме стосується будь-якого іншого депутата або відому людину, яка знаходиться на фронті. Їхня присутність політиків, якщо вони не піаряться, а реально з автоматом виконують свою функцію. Я почав це інтерв'ю з піару на війні, тому що ви знаєте, що ваші опоненти якраз вам це і закидають. І, наприклад, та ж Безугла писала, для чого було проводити публічну діяльність, знімаючи себе в тиловій зоні, наче на нулі. Що ви можете на це відповісти?
Я думаю, що я не повинен на це відповідати. Я не знаю, про що вони говорять. Я читав... Вони говорять про те, що ви себе знімали, начебто в тиловій зоні, а не були на нулі. Значить, я знімав себе на Ірпінській окружній міста Києва в лютому місяці. Це був тил чи ні? Той, хто знаходився в цей час в бункері, в подвалах Верховної Ради, може вважати, що це тилова зона. Але перші пакети градів в моєму житті ми приймали саме там. І евакуйовували перші сотні людей, які проходили через зруйноване місто. Після того ми відправилися в Миколаїв. Да, декілька тижнів ми жили на околиці Миколаєва, і це не була зона бойових дій. По суті, хоча формально вона до них відносилася, якщо дистанційно мірити, це була зона бойових дій. Але насправді там падало, там з десяток снарядів за день падало в сусідньому районі. Це от. Потім копали окопи, потім копали перші бліндажі. Прилітало рідко, скажу відверто. Але да, є відео, де я з кіркою в руках лупашу миколаївський. Це навіть не глина, це майже цегла, таке вона ще не спіклася. Ну, щоб ви розуміли, в броніку півгодини кіркою, одна сходинка в бліндаж. Так, я це викладав як посильну участь у війні, щоб доказати, що я не сачкую десь там, в далеких тилах. Потім ми стояли просто на нулі. За півтора кілометра від нас, зліва 28-ма одеська бригада, справа орки. Ну, щоб зрозуміти, що це був за тиловий комфорт. Наш батальйон втратив більше 20 бійців там, в цих окопах на межі Миколаївської Херсонської області. В моїй роті я також ніколи не забуду свого першого загиблого побратима з Білої Церкви, позивний Мультик, ну, як і потім ще багатьох з них. В Бахмуті я провів 4,5 місяці і жодного разу не сочканув від завдань будь-якої складності. Те, що при цьому ми від'їжджали назад на пункт дислокації і пили каву в напівмирній Константинівці, це правда. Назвати її тиловою, може тільки людина космічна далекою всього. Що я маю сказати про це все? Я не хочу ні перед ким виправдовуватися, особливо перед Безулою. Коли вона пише, що на мене зря держава тратить гроші, форму і пайок, то хочу і повідомити, що я на війну прийшов своїм автоматом, своїм пістолетом, своєю формою, своєю каскою, своїм броніком і ще всім цим забезпечив своїх бійців. Весь батальйон. Коли Безугла закидає мені щось, таке безкінечно тупе, то я би хотів закинути їй, вона ж не просто якийсь депутат. Ну, депутат має право на безумство, це для слуг народу нормально. Але вона голова комітету оборони. І в мене тоді питання, чому в нас не було броніків? Ні в кого в ЗСУ на початок війни. Я хочу повернутися трошки назад. У мене було це питання пізніше, але ви самі сказали, що на початку повномасштабного вторгнення ви прийшли зі своїм пістолетом, зі своїм автоматом. Що це за пістолет, що це за автомат, звідки вони у вас? І які це? Це Калашников, це Макаров, що це? Пістолет у мене нагородний від міністра внутрішніх справ Грузії, з яким я дружив в час перебування в МВС. Не знаю чому, але мене забули його вилучити під час моїх тюремних пригод. Так він у мене і зберігся. Прекрасний турецький пістолет, фактично турецька репліка. Після війни вже не все в голову приходить. Ну, коротше кажучи, Сарімас – турецький пістолет, прекрасна зброя. Для самозахисту в ближньому бою підійде. Правда, я його не застосовував, не довелося, хоча постійно був при собі. Автомат також нагородний, був вручений мені міністром внутрішніх справ Аваковим. Це Тавор, ізраїльське виробництво. Чому вручений? Тому що я був тим міністром внутрішніх справ, який привіз в Україну, у Вінницю, на державне підприємство МВС ізраїльські взірці зброї, які почали в спільному виробництві випускати, в тому числі і Тавор. Прекрасний штурмовий апарат, непоганий для, скажімо так, середньої дистанції бою. Дуже зручний для тих,
хто не є повноцінною піхотою, а виконує, ну, наприклад, задачі аеророзвідки. Тобто ти постійно в машині, ти маєш швидко вискочити, швидко забігти і так далі. Звичайно, що мені видали і казенний калаш. Звичайний, класний, трошки старший, ніж мій старший син. Ну, окей. Але робочий. Так, але коли у нас була тривога і ми готувалися до відбиття атак, тоді, звичайно, в руки брав калаш. Бо всі ці модні прибамбаси на довгу дистанцію з калашем не зайняються. Але тим не менше, дуже багато хто із нашого добровольчого батальйону ТРО, я думаю, що десь половина прийшла із своєю зброєю. Вам не довелося її застосовувати? Ні, автоматом стріляв. Калашом стріляв не раз, бо ну, особливо на Миколаївщині було разів 5-6 такі серйозні ситуації. А в Бахмуті не рахував багато. Це все ближні бої були? Ну, відносно, знову ж таки, ближні бої, ближнім боєм називається бій на 5, 10, 20 метрів. Це були все-таки стрільби десь за 100, 150, 200 метрів, коли ти стоїш, ну, наприклад, ми запускаємо дрони, в цей час іде атака орків, наші відходять. Поки ми спаковуємося назад, відходити разом з нашими, тебе займаєш позицію і бачиш в кінці провулка вже ворожі цілі. По ним стріляєш. Це ну, бій на дистанцію там, 200-150 метрів. Влучали? Думаю, що так, да, надіюся. Але по кількості тих я не рахую, бо не пересвідчився, а кількість знищених орків з дронів, або безпосередньо скидами, або наведенням нашої артилерії, ну, давно перейшла за півсотні. А розкажіть, от я розумію, що ви служили в аеророзвідці, ви навіть почасти розповіли, що ви робили, але можна от детально про ваш день? Такий, який у вас стандартний був день і ваші стандартні задачі? Тут вже ділиться на дві частини, бо я до листопада я служив в чистій піхоті. Тобто я призвався в ТРО, був звичайним стрілком. Правда, в мене були стрілеївські погони, але тоді на це ніхто не звертав увагу. Був записаний як стрілок і ніс службу як стрілок. Це чергування, наприклад, на місці дислокації. Тобто в тебе є 2 години, коли ти в день, вночі, як правило, 2 чи 3 в день ти несеш чергування. Ну, це звичайно таке. Це ділянка, об'єкт якийсь? Чи... Об'єкт, люди, ну, спалка, там, де люди сплять. Ну, якщо тепер вже не секрет, в Миколаєві ми спочатку базувалися в дитячому садку на самій околиці міста, буквально вже такі пригороди. Вночі ти маєш їх оберігати. Потім продвинулися на 10 кілометрів вперед, вирили окопи, вирили бліндажі, відповідно, нічне або денне чергування навколо позицій. Вони заміновані, але тим не менше, ти все-таки вночі слідкуєш за тим, щоб ніхто чужий там не був. Потім продвинулися ще на 30 кілометрів, стояли прямо в бетонному зрошувальному каналі. Це адміністративний кордон Миколаївської Херсонської області. Ми селище Прибузьке, перед нами велике село Правдіно. Відстань між нами і ворогами ну, 1.5, інколи 3 кілометри. Відповідно, ти також і вдень, і вночі стоїш, чергуєш, бінокль, нічне бачення і так далі. Почалися штурми, атаки, які дуже сподівалися приростуть взяття Херсону десь в серпні, ні, десь, ну, да, початок серпня. От, тоді почалися вже гарячі ситуації і вже проби наступу на село, вони були відбиті. Ну, плюс до цього життя складалось дуже просто. Зранку підйом десь в 5 ранку, починається обстріл. За день в село прилітало десь порядка 40 снарядів. Багато чи мало, Бог знає. Ну, от мій колега, він був керівником апарату Генпрокуратури, до речі. Молодший за мене, позивний Лев. Він жив у будинку, в якому торчала велика градина нерозірвана. Це була місцева така ізюмінка для всіх фотокореспондентів, які приїжджали. Як правило, церква, де залишилась одна стіна з іконою, і от будинок, в якому торчить нерозірвана градина. Ну, будинки, скажімо так, 2/3 села будинки були знищені. Звідти вже перші 200, про яку я згадував. Звідти перші 300.
Тому служба складалася з несення, я б сказав, охоронної служби, такої чергування, і виживання від артобстрілів. Це Миколаївщина. Що було в Бахмуті? Потім ми перевелися, нас відвели в Канів. З моїм обличчям ходити в військовій формі в Каніві – це ще те випробування, бо кожен питає, як там живе Ющенко, бо ви так гарно з ним приїжджали, а що там робить Юля, бо ми вас так пам'ятаємо. А взагалі, що ви тут робите, Юрій Танч, в військовій формі? І тоді я за всю війну єдиний раз скористався своїми знайомствами і через знайомих звернувся до генерала Залужного з проханням перевести на пряму лінію фронту. Звідти перезвонили, не він. Спитали, чи я готовий бути в Бахмуті, сказав, якраз. І тому десь в середині листопада приїхав Бахмут, там, звичайно, ситуація трошки інша. Є пункт постійної дислокації, називається ППД. Старий гуртожиток медучилища, зруйнований ударом ракети, але частина вона вижила. Ну і так як він був зруйнований, було гарно замасковано, не було відчуття, що там хтось живе. Нас було аж 26. Це взвод аеророзвідки, достатньо відомий вже тепер. Це крила мадяра, який з нашого батальйону виділився у взвод аеророзвідки і за підписом Залужного був відправлений на Бахмут. 5 ранку підйом, година добиратися до позиції, розгорнутися, дати зв'язок, дати картинку. Принагідно, Мар'яні Безуглі нагадую, що для того, щоб мати аеророзвідку в батальйоні, треба 100 тисяч баксів. Ні одного «Мавіка», ні денного, ні нічного, за всю війну я від держави, політику якої формує вона і її комітет, так і не отримав. А те, що, наприклад, у цій групі «Мадіара» у нас був момент, коли у нас було 200 дронів, і де вони бралися, то я краще їй не буду розказувати, щоб їй легше спалося. Волонтери? І волонтери, і бізнесмени, і знайомі, і особисті гроші вкладували всі. І наш взвод забезпечував очі всього Бахмутського фронту, від Солидару до Кордюмівки, щоденно і щонічно. Спочатку це була тільки аеророзвідка, тобто ти виявляєш, ну, заїжджаєш, 5 ранку, розвернувся, 6, сонце піднялося, туман, дай Бог, розсіявся, вилітаємо, глибина, ну, скільки, 5-6, інколи 8 кілометрів. Ну, ти кажеш, вилітаємо. От конкретно ви сидите з цим пультом і керуєте саме дроном. Чи як? Чи чим ви займаєтеся? Ти приїжджаєш на маленькому пікапчику, там сидить 3 чоловіка. Льотчик, запасний льотчик і оператор. Вискакуєш, тебе в норматив 3 хвилини все вигрузити і машину загнати кудись подальше, щоб не там, де ти будеш літати. Як правило, ми знали місця, готували і до того. Заскакуєш, поставив Starlink, поставив антенну, її треба підняти якомога більше, там, метрів на 6. В подвалі встановив пульт для оператора, який якраз цим от керує. Виставив зв'язок, що там ще я пропустив, ну, само собою, дізель-генератор ще потрібний, як правило, ми працювали на Бандерабанках. Дрончик, є погода, пробуємо летіти. Супутники є? Ні. Ворог задавив Бахмут повністю рибом, і літати на супутниках, як вчать у всіх школах, тут не є можливості. Про супутники треба зразу забувати. Це майстерність льотчика, дав, взлетів, прийшов, кілометр до своїх, далі летиш 2, 3, 4, інколи 5 кілометрів по ворожих позиціях. Вишукуєш БК, скупчення живої сили від 5 чоловік і більше. Будь-які там вантажівки або будь-які, ну, будь-які об'єкти військові, які представляють інтерес. Тут же передається на артилерію. Моя задача якраз була в основному не польоти, а комунікації. Моя задача – зв'язатися з тою артилерією, яка підходить до наших боїв. Звертаю увагу, що… Передати координати. Так. І далі наводити, бо насправді влучають в кращому випадку з 5-го снаряду. Тому дуже важливо не просто координати, а їх коригування. Тобто ти показуєш, куди впав снаряд, ти показуєш різницю між ціллю, ти показуєш, ну, коротше кажучи, всі ці деталі. З 5-го снаряда попав, увагу, шик. З 7-го буває, з 20-го, по-всякому буває.
До останнього двох тижнів моєї служби ніхто мене не знав, хто я такий. Спілкувалися в основному смс-ами, інколи голосом, але Бог милого не впізнав. А який у вас позивний, до речі, був? Пілат. А впізнали мене дуже просто, бо мій безпосередньо... Чому Пілат? Ну, чесно кажучи, перші два дні ніякої розумної думки в голову не приходило. Називалося, як упало. Один називався по річках, інший по озерах. Ну, а називатися генпрокурором вже якось некрасиво. Понтій Пілат буде. Понтій Пілат, значить так і буде Пілат. От. Але розкусили мене дуже специфічно, бо безпосередній мій начальник, один підполковник, який керував розвідкою і зв'язував нас із тою чи іншою артилерійським підрозділом, наша задача стояла розбомбити у Берхівці клапан, який спускає водоймище, щоб затопити окопи орків. От. І десь 5 снарядів, 10 снарядів, і хаймерси вже навіть стріляли. Ніяк. Дуже тонкий стакан посеред ставка, в нього треба влучити. І він уже просто пише смс-ками, пише мені, дай вашу мать, так по-армійськи так. Хоча дуже такий освічений. А я йому висилаю картинку. Ібу, ібуйді, хюндау муді, Мао Цзедун. Там така довга пауза, раз, знак запитання посилаю. Кажу, крок за кроком, і ти осилиш довгу дорогу, Мао Цзедун, але без перекладу навіть красивіше. Ібу, ібуді, хюндау муді. Перегукується з певними словами. Він дзвонить мад'яру, каже, а хто це там такий умний в тебе? Каже, Луценко, ви що не знаєте? Каже, який Луценко? Той? Каже, той. Їдіть твою дивізію, я ж його стільки матюкав. Так мене розкусило начальство, ну а потім вже й далі. Чому ви вважаєте, що Порошенко був би кращим президентом війни? Це ваша цитата. Чому ви так вважаєте? Тому що всі його прогнози і всі його пропозиції були правильними, і зараз це очевидно. Тому що Порошенко за півроку до війни все більш і більш агресивно вимагав до неї готуватися. Вимагав додаткового фінансування армії, вжиття додаткових організаційних заходів. Я маю на увазі створення бригад біля Чернігова, Сум, Миколаєва тощо. Це все він говорив. Це при тому, що він не мав жодного доступу до даних іноземної розвідки, які надавалися керівництву України. Ну, це було очевидно для всіх, хто має хоч якісь аналітичні здібності. Порошенко, який пройшов війну з 2014 року, який, до речі, відвоював дві третини окупованого Донбасу, прекрасно розумів, що насувається нова, набагато більш потужна загроза. І він цього вимагав. А президент Зеленський на той момент і вся його команда знущалися над Порошенком. Говорили, що це чистий партійний піар, що уходя в уході, ну і багато інших речей. Потім все, що робив, пропонував Порошенко, було зроблено, але під ворожим вогнем, ціною неймовірних втрат і людських, і територіальних. Тому я вважаю, що Зеленський навчився бути президентом воюючої країни, це правда. Але це була велика ціна, в тому числі південь України – це ціна. А Порошенко міг би бути вже навченим, битим вовком, який би не допустив цих помилок, в першу чергу прорива з півдня було би недопущено. От моя точка зору. Як ви ставитеся до думки, що якби президентські вибори 2019 року виграв Петро Порошенко, то великої війни не було б? Поясню, чому ця думка існує. Тому що Порошенко міг правдами і неправдами домовлятися з Путіним. Окей, я не хотів це зачіпати, але вже... Раз ви самі питаєте, то скажу. Якщо пофантазувати. Але давайте так, спочатку. Зеленський чесно виграв вибори. Ніяких ні фальсифікацій, ні фальсифікацій не було. Да. Він виграв вибір. Це народний вибір. Це народна воля. Так сталося. Порошенко при цьому постійно пропонував допомогу. Під час ковіду, під час підготовки до війни, в ході війни. До його честі, він не озлобився і не, скажімо так, радів проблемам Зеленського. Тепер давайте про фантазії. От якби Порошенко виграв,
Я впевнений, що якби він якимось чудом виграв в 2019 році, а чудом, тому що фактично його програш – це був результат не стільки його помилок і помилок його команди, як максимальної мобілізації російської та олігархічної пропаганди проти нього. На порожньому місці, фактично. Просто люди втомилися від війни, від Порошенка, і на цьому зіграли. Дуже красиво зіграли. Так от, якби Порошенко якимось чудом виграв 19-й рік, він би, я так думаю, не добув би до кінця свого терміну. Але війни би не було. Чому війна почалася? Тому що президент Зеленський прийшов абсолютно непідготовленим до влади і, на жаль, допустив ряд системних помилок в багатьох напрямках. Дивіться, Путін вже напав на Україну не в 19-му, і не в 20-му, і навіть не в 21-му році. Він чекав. Чекав, поки Зеленський пересвариться з усіма західними союзниками. Ну, згадайте перед війною, що відбувалося. З нами ж вже не спілкувалися. Навіть не запрошували на спільні наради по питанню України. Байден, чому ми не в НАТО, було самим культурним виразом, який дозволяла собі команда Зеленського по відношенню до стратегічних союзників. Тобто єдиний антипутінський фронт з участю України був фактично нижче плінтуса. Економіка, як завжди, м'яко кажучи, не витримувала критики. Система державного управління розпалася. В одній області, північній, було 21 губернатор за 3 роки. Назмінилися по декілька разів голови Верховної Ради, генпрокурори, міністри внутрішніх справ. Кадрова чехарда розвалила систему управління. П'ята колона, яка розміновувала кордони, до речі, війна почалася через 9 днів після того, як зняли останню міну, мінні поля на Чангарі. Так, для розуміння. П'ята колона процвітала. Тобто Україна з точки зору Путіна являла собою легку жертву. Це як десятикласниця в ситцевому сарафанчику серед ночі йде із ЖД-станції по лісу з фонариком. Вона не взяла нічого з собою. Ні дорослих, ні газового балончика, ні навіть якось більш солідного одягу. Вона легка жертва. Насильник Путін бачив, що нижче Україна вже не впаде. Далі, скоріше, все відштовхнеться. І він напав в цей момент найменшої потенціалу України в усіх напрямках. В економічному, в управлінському, в міжнародному, в оборонному. Порошенко вмів, ну давайте так м'яко скажемо, розводити Путіна. Мінські угоди – просто чудовий приклад того, як людина вміє відвоювати час. Головний ресурс, коли ти маєш з боку насильника, твій головний ресурс – час. Так от Порошенко це вмів робити, блискуче. Юрій Віталійович, є дві речі. Я б назвав би їх контраргументами. Перше, я не погоджуюсь, що Порошенко не радів не успіхам Зеленського, тому що за великим рахунком вся передвиборча кампанія Петра Порошенка була побудована на приниженні електорату Зеленського, і навіть оці білборди, де був Порошенко, а навпроти нього Путін, ну це багато про що свідчить. Це перший аргумент. Що саме? Я перепрошую. А при чому тут Зеленський? Ну це було уособлення того, що якщо виграє його опонент, то... Ні, цей плакат, дякую, що нагадали, означав, якщо виграю не я, почнеться війна, я воюю тут за Україну з Путіним. Думайте, за кого голосуєте. Під час війни... він ототожнював Путіна обирати... з Зеленським. Ні, під час війни з Путіним, з яким я протистою, обирати некомпетентного президента ризиковано. Ось що цей плакат означав. І згадайте заяви Путіна, хто завгодно, крім Порошенка. Ось про що говорив цей плакат. При чому тут Зеленський? Ну, при тому, що коли є людина, яка балотується в президенти, у неї є опонент головний. І суспільство сприймало це саме так. Ні. Ні. Ну, тобто це саме так сприймало суспільство. Тому у мене є, принаймні у мене, як у громадянина України, є там великі питання з приводу того, що Порошенко не радів не успіхам Зеленського, і ця передвиборча кампанія не була от саме такою. Що? Брудною. Ми зараз говоримо не радів після свого програшу.
А ти мені зараз пропонуєш обговорити те, що було під час кампанії. Під час кампанії, звичайно, будь-який конкурент не любить свого конкурента. Це очевидно. Точно так же, як Зеленський, м'яко кажучи, не любив Порошенка, так само Порошенко не любив Зеленського. Це очевидно. І навіть члени його команди також. Не всі. Дехто старається зберігати об'єктивність, як я. Да, не, вона не повністю об'єктивна, але я, наприклад, віддаю належне, що в команді Зеленського були і залишаються профі. І були і залишаються некомпетентні, безумні люди. Да, тут буває історія. Те, що в команді Порошенко також були ті, хто його підставляв і неадекватно себе, ну, я також це знаю. Ну так, але, оці наративи про Зеленського, наркомана і так далі. Ну, це ж але теж... коли вибори закінчилися? Так. Ну, слухайте, Зеленський наркоман, якісь наративи. А ви не забули наративи про те, як Порошенко сокирою вбив 10 молдаван і свого рідного брата? Ну, це ж також було. Причому на головному каналі країни. І ми ж також розуміємо, з чийого табору це лунало. На жаль, це були перекоси кампанії, які з моєї точки зору були недопустимими. І якщо щодо роліка із білим порошком була жорстка реакція Нацради по телебаченню, то про молдаван так нічого не було. Ну, це дурні, яку туди випустили. Тобто такі речі мають припалювати уповноважені органи. Але дивіться, під час кампанії завжди радикалізується суспільство. Завжди поляризується, розвалюється на дві там, чи на три половинки і так далі. Але після виборів, коли Порошенко сів в парламент, це перший президент, який сів, якщо не помиляюсь, перший, да, сів в парламент малесенької фракції, він кожного разу пропонував свою допомогу. Що там від нього відбувається в душі, залишимо на його сповіді священниками. Але всі публічні кроки були направлені на допомогу. Я вам можу більше сказати, 5 або 26 лютого Зеленський запросив таки Порошенка до себе, і там вони знайшли порозуміння в тому, як може діяти влада і опозиція під час війни. І Володимир Олександрович просив поради Петра Олексійовича, нарешті уже, коли війна почалася, і отримав ці поради. Більше того, десь, може, місяць, у них була така серйозна кооперація. Ну, дуже простенький приклад. Ви ж пам'ятаєте, як тоді роздавали автомати прямо з вантажівок? Закінчилось плачевно, бо 3/4 цих автоматів до сих пір ніхто не знайде. А треба ж було, щоб вони потрапили тим, хто готовий воювати. Порошенко йому запропонував дуже просту штуку – віддай їх депутатам, а депутати будуть їх роздавати під свою відповідальність. А вони будуть роздавати під копії паспортів тим, хто записується в ТРО. І ця система так закрутилася. Це маленький приклад того, що просто досвід, просто елементарний досвід, допомагає людині, яка опинилася в критичній ситуації. І Порошенко ніколи не відмовився допомогти йому в розмовах за кордоном, де він знає не просто всіх потрібних людей, а навіть чим вони дихають і що їх цікавить. Знаю, про що говорю. Все знає. Він би допоміг йому з тими, з ким не може знайти спільну мову діючий гарант. Ну, це ж теж очевидно. Питання, наприклад, сьогодні, які виникають про членство України в НАТО, натикаються на позицію декількох світових лідерів західного світу. Ну, якщо з цим не може справлятися офіційна дипломатія, значить треба використовувати неофіційно. Так робиться у всьому світі. У всьому світі колишні президенти є статусними представниками неофіційної дипломатії. Ющенко ж поїхав в Вашингтон і підписав серйозні документи. Чому цього не можна робити з Порошенком? Так, Юрій Віталійович, я розумію, про що ви говорите. Я просто маю на увазі, що важко повірити в чистоту намірів Петра Олексійовича після всього того, що було, після всієї конфронтації, яка була між Володимиром Олександровичем і Петром Олексійовичем. Дивіться, Петро Олексійович, я його знаю дуже непогано, все-таки вміє ділити свої людські емоції і свій державницький інтерес. Це людина, яка не альтруїст, скажімо прямо. Але все-таки державний інтерес у нього на першому місці. Тоді, коли він вкладав гроші в українську армію, і свої в тому числі, в першу чергу свої, коли був президентом, і коли вкладає в українську армію сьогодні, коли він не є президентом, показує, що для нього державницький інтерес номер один. Те, що в нього при цьому можуть залишатися, і залишилися, скажу прямо, критичне бачення президента Зеленського – це правда. Але воно закінчується зразу, як він виходить із свого будинку. Він довів своєю діяльністю під час цієї війни, що він працює на державу, незалежно від того, які президенти його очолює. І це дуже правильний підхід.
Юрію Віталійовичу. І другий аргумент, який я хотів вам сказати, що ви сказали, що Порошенко міг розводити Путіна. Да. Багато хто не безпідставно вважає, що він не розводив Путіна, а дещо прогинався під нього. І наводять наступні аргументи. Це лояльність до Медведчука. Це схема закупівель вугілля в Ордло. Це покупка російських деталей для Укроборонпрому. Це виведення з державної власності у власність того ж Медведчука нафтопродуктопроводу Самара-Західний напрямок. Ну і в кінці кінців розмови з Путіним в стилі Владимир Жмуруко. Що ви можете на це відповісти? Ну, забагато аргументів, але я попробую. Да? Позиція перша. Закупівля вугілля в Ордло була абсолютно правильною практикою України. Для того, щоб спокійно проаналізувати цю ситуацію, зараз це дуже легко. Підприємства на території тимчасово окупованої областей України добувають так потрібний нам антрацит. Продають його в Україні, причому продають його компанії державні, які зареєстровані в Києві і, здається, ще в якійсь, але на нашій території. Платять податки тут. І ми маємо найдешевше вугілля у світі для своєї економіки. Да, на ту сторону возили зарплату шахтарям. Возили готівкою, тому що банки там не функціонують. Це зарплата з відомостями, з підписами. З Африки ж була ж така ціна, по-моєму. Потім, після того, як пришелепкуваті псевдопатріоти перекрили доступ цього вугілля, змушені були купляти набагато дорожче африканське, яке не горить. Не горить. Його підсвічує тебе, це не антрацит. А потім купили ще більш дорожче, американське, правда, воно горить. Так от питання, що нам було вигідно? Шахтарі сиділи там, в забоях, і давали нам дешеве, потрібне вугілля. Податки сплачувались в Україні. Шахтарі не йшли в банди, які воюють з Україною. Чим погана ситуація? Ні, ми захотіли зробити так, щоб шахтарі пішли російських найманців воювати з Україною. Податки припинилися, дешевий вугіль пропало. А що ж ми здобули? Це на зло те, що виколю собою око, щоб узяти, був одноглазий зять. Оце 100%. Ну, ви вважаєте, що таким чином Порошенко розводив Путіна? Ні, в даному випадку ми говоримо про економіку, тому що так, тоді ми отримували антрацит, якого по ціні, якої в світі не існує. В світі не існує. І податки були в Україні. Зверніть увагу, що ця кримінальна справа вже який там рік здохла, тому що ніякого сенсу немає. Абсурд просто. Що там ще по черзі? Ну дивіться, от давайте про Ордло. Ну ви ж пам'ятаєте, що один з головних аргументів критиків Порошенка був в тому, що ми не можемо торгувати з терористами, і що таким чином, якщо ми налагоджуємо з ними якісь економічні зв'язки, секундочку, там були, то ми їх визнаємо. Ні, підприємство було на території України. Наймані працівники працювали на тимчасово непідконтрольній території. Які терористи тут проходять? Нема ні податків терористам, нічого нема. Ми отримуємо вугілля своє, яке ми добуваємо там. Питання, чому при цьому... На тимчасово окуповані території. Так, але скажіть мені, чому при цьому нинішня влада, трошки позабавляючись кримінальне переслідування з цього приводу, в результаті купила в Росії газ, нафту, ядерну паливо і так далі. Обсяги торгівлі з Росією між 19-м і 21-м зросли кратно. В декілька разів. Це вже питання до нинішньої так влади. Тоді питання... Ми з вами про попередню. Ні, так це питання про двійні стандарти. Так я вам скажу, що правильно зробили, тому що ядерне паливо переробити на американські твели було за один рік неможливо. І тому приходилося їх купувати там. Тому що воюючи з Росією, треба воювати так, щоб не нашкодити більше собі. Так ми сьогодні дещо купляємо в Росії. От дивіться, в вашому списку там ще є про те, що Порошенко закупляв запчастини в Росії, так? Наступний пункт. Про Укроборонпром, про Гладковського так. І про весь цей скандал, який сплив в Бізнес-Інфо. Ну це ж ляля. Дивіться, сьогодні за це ордени дають. В Україні, на наше щастя, був величезний парк ще радянської артилерії. Є в Хмельницькій області заводи, є в Сумській області заводи і так далі. Але запчастин до них не завжди було достатньо на цих ремзаводах. Тому наші підприємці
які знаходили можливості скрізь, в далекому Сибіру, де поменше ФСБ, купляли ці запчастини за нал, за бакси, за самогонку, за що завгодно. Купляли там запчастини. Поштою, не повірите. Ну, це ця вагонна пошта, та, що в боксах іде. Переправляли в Білорусь, а з Білорусі контрабандою перетягували в Україну. Привозили сюди і продавали на ремзаводи України. В чому тут кримінал? Я вам скажу, в чому. Коли піднявся скандал навколо цього, знову ж таки штучний, виявилось одне. Ці люди гривні і бакси не сплачували податки. Ну так, тобто головна претензія була відмивання грошей. Окей. Це, ні, це не відмивання грошей. Дивіться, відмивання грошей – це коли ти вкрав, а потім за ці вкрадені гроші купив собі віллу або яхту. В даному випадку люди робили бізнес на тому, що в Росії, в Сибіру купляли, і зараз умовно кажу, за 1000 баксів запчастину, а продавали її в Україну за 1500. При цьому продажа, ну, на, гривня на бакс, вони 500 заробляли, 500 заробляли. 500 заробляли. А як сьогодні продають дрони, я вибачаюсь, Міноборони? Ви думаєте, що ті, хто їх виробляє, не заробляють? Я трошки смію стверджувати, що я знаю собівартість будь-якого літаючого апарата, який виробляється в Україні. Всі за рентабельністю продають. В всьому світі за рентабельністю. І цей бізнесмен, який продавав, був фігурантом кримінальної справи за несплату податків при, ну, переводі гривні бакс. І мільйон баксів заплатив бюджет. Це моя кримінальна справа. Тому що для мене було абсолютно однаково, свій і чужий. В даному випадку він порушив закон про валютний, ну, про оподаткування. Uh-huh. Він їх сплатив. Але далі ж хотілося більше крові. Що він шпіон, що він розвалює. Ще раз кажу, сьогодні за це дають медалі. Він завозив запчастини, які в Україні не було і бути не могло. Тому що випустити 10, ну, таких специфічних залізних конструкцій, їх не можна за 2 роки запустити. Їх там скуповували, привозили сюди і ремонтували техніку, яка била по ворогу. Скажіть, що тут кримінального? Тобто це була заздалегідь продумана схема? Ні, це не продумана схема. Я вважаю, що там є дві обставини. Кримінал був в тому, що не було сплачені податки при обміні гривня бакс. Я пам'ятаю, цей бізнесмен сидить, каже, хлопці, каже, ну робіть, що хочете, ну в Сибіру гривня не ходить. Ну я не можу у москалів купляти ці запчастини втіхаря за гривну. Каже, дайте мені уповноважене підприємство, яке буде переводити ці гроші. Зараз такі підприємства функціонують, щоб не сумніватися. Все, що закупає Міноборони, ніхто не продає по собівартості або нижче його. Все продається з невеличкою, якщо совісна людина, і з великою, якщо безсовісна людина, накруткою. Ну давайте ми зараз поставимо питання до наших волонтерів, да? По вашій логіці, що так не можна заробляти на війни. А ви в курсі, що всі благодійні фонди 20% залишають собі на адміністративні витрати? В курсі. Ну так, курсі. Що, так вони що, вороги? Чи ні? А, ну, те, що а те, що виробник будь-якого українського дрона має рентабельність, ну так, м'яко скажу, не менше 10%, це вони що, теж вороги? Юрій Віталійович, а чому тоді це в 2019 році не було пояснено? Я так, це пояснював неодноразово. Ні, ну я маю на увазі Порошенком. Дивіться, я був генпрокурор, який відповідав за це питання. Я приходив на ведучі канали країни. Переді мною сажали всіх лідерів парламентських і не тільки парламентських партій. Я биту годину розповідав те, що вам. Після того ведуча каже, ставте питання Луценку. Мовчу. Ну ставте питання, Юрій Віталійович, ну поставте питання. Ну ідіть, Юрій Віталійович, ще раз вертаюся. Я тільки дійшов до занавіси зали і чую крик бравого полковника Гриценка. Що ви його слухаєте? Він же кум Порошенко. Та вони разом крадуть. Все, всі, вся логіка і всі аргументи розбиваються. Якби я мені це сказав в очі, я б спитав, скільки він продав зброї, скільки тисяч танків, сотень літаків і вертольотів, і тисяч ракет було продано як надлишкові для ЗСУ. Але дивіться, тоді грали не фактаж, а емоції. Так само, як зараз от у вас, ви кажете, так що вони добре робили? Да, це українські економічні партизани. Да, вони себе не забувають. Але вони привозили те, що не могла роздобути на Заході наша промисловість. Так, я зрозумів. Останнє саме по цій темі. Ну, дивіться, але є ще один нюанс. Чому був винен керівник оборонпрому? В тому, що він дозволив своєму сину наблизитися до цього бізнесу. Тут нема кримінального злочину, але є моральна відповідальність. Сьогодні кримінальна справа закінчена, розсипана, ноль. Уже визнано, що немає ніяких злочинів кримінальних у діях керівника оборонпрому. Але морально в нього залишилось. Порошенко був в курсі того, що відбувається?
Що саме? Ну, от ті схеми, про які ви зараз розповідаєте. Не думаю, що в деталях, але, напевно, знав, що якісь частини привозять і купляють оборонні заводи. Така, секундочку. От дивіться, давайте опустимося на простий завод. Ну, військовий. Авторемонтний, для самий простий. От в моєму Рівному стоїть військовий авторемонтний завод. Скажіть мені, він фарбу сам робить? Він її купує. Ні, купує. Він же її купує по ринковій ціні. А підшипники він сам робить? Він її купує. А якщо підшипники в Україні не випускаються, де він її купує? Ну, напевно, в Польщі або там в Болгарії, де, ну, де є. Але бувають унікальні запчастини, як, наприклад, мост до Урала. Ну, не до Урала, до якогось старого зілка. Ну, цей мост не випускається в Україні, не випускається в Європі, випускається тільки в Росії. Значить, як правило, з'являються люди, які кажуть, а в мене він є, купи його в мене. Скажіть мені, в чому тут кримінал? От я ніяк не можу вдігнати цю історію. Я розумію, що було вигідно атакувати Порошенка, але не можу зрозуміти, а що краще, коли ФСБ перекрило ці потоки, і ми залишилися без цих запчастин? І зупинилася ну, величезна кількість. Ну, в ідеалі краще мати іншу техніку. Да, не радянського, а західного. Да, звичайно. Да. Але для цього ще треба ще одна штука. Треба запустити, щоб працювала економіка. Бо постійно сподіватися, що нам цю техніку хтось прийшле задарма, ну, дуже ненадійно. І сьогоднішній наш наступ, який відкладається з місяць на місяць, причина одна. Тому що весь світ цю техніку нам обіцяно поставляє, м'яко кажучи, не по графіку. Так. Юрій Віталійович, наступний аргумент з приводу передачі з державної власності у власність Медведчука нафтопродуктопроводу. Ці історії років з 15, якщо не помиляюсь, вона знаходилася не в державних руках, а в судових. Тобто державний апарат був до цього абсолютно нічим. Я подавав сам клопотання про скасування рішення першої інстанції суду, потім апеляції і так далі. Причому ту трубу передавали разів 5 туди-сюди. Вона була то українською, то російською, по рішенням наших же судів. Потім знову українською. Потім, коли пішов Порошенко, добилися, щоб вона остаточно, я зараз дати можу поплутати, вона була українською. Але в 15-му або в 16-му році, я теж боюся переплутати, десь передали її Медведчуку. Спочатку перша інстанція, ми оскаржили, довго боролися в апеляції. Апеляція також підтвердила. Потім до Верховного суду ще більше часу пройшло, але, на жаль, суд прийняв таке рішення. В чому тут роль Порошенка, для мене не зрозуміло. Якщо ми хочемо, щоб президент дзвонив судді і диктував рішення, ну, це не про Порошенка. Інше питання. Можна ще раз задам. А на чиїй нафті сьогодні їздить? Політична воля тут трошки інша. Я розумію, про що ви говорите. Це окремі гілки влади і так далі в ідеальному світі, але є таке поняття, як політична воля, тим паче в українському політику. А на чиїй нафті сьогодні їздить ЗСУ? Можна дізнатися? На російській? Да. Тільки вона пропущена через треті країни. В даному випадку через Індію, а тоді ніби через Угорщину. Тому дивіться, мене вбиває двійні стандарти. Тому що якщо ми знімемо ці стандарти і будемо користуватися цією народною формулою, не треба вибивати собі око, щоб треба було, щоб у те ще був одноглазий зять. Якщо ти борешся з Росією, то борися так, щоб тобі не стало гірше. Якщо ми можемо у москалів украсти запчастини для того, щоб наші танки їхали і по ним стріляли, то це правильно. Якщо ми можемо в них поцупити нафту дешево, дешевше, ніж від Заходу, щоб наші танки на ній їхали і їх вбивали, це теж правильно. І не треба тут вішати ярлики, бо ми так довішаємося, що зупинимо всю свою економіку. Будемо суперпатріотичні, але абсолютно беззбройні. Я вважаю, що будь-яка торгівля напряму з Росією є катастрофою. Але є виключення, якщо це вигідніше нам, то треба на це йти. І чесно про це говорити. Окей, останній аргумент. Риторика Порошенка в розмовах з Путіним. Спілкування в стилі Владимир Жмуруко і так далі. Його ж ніхто не змушував. Мені це було дуже неприємно чути, коли я почув. Скажу відверто, мене ковбасило пару днів. Але потім згадав ну, класичну фразу нині немодного бородатого класика. Практика – критерій істини, казав товариш Карл Маркс. Так результат який був? Результат був в тому, що дві третини окупованого Донбасу було повернуто. Україна виграла час для розбудови Збройних сил, бо задати Збройні сили в 2014 році і, наприклад, в 2019-му, ну це спитайте будь-якого солдата, хто воював тоді, це небо і земля. І Порох таким чином виграв час. Чи приємно потискати руку Путіну? Спитайте у Порошенка і спитайте у Зеленського.
напевно, дуже неприємно. Але обоє потискали. Бо такі правила, якщо ти знаєш, що ти, за що ти відповідаєш, що в тебе за спиною. Такі правила. А ви не думаєте, що мінські домовленості, в тому числі, окрім того, що вони виграли час, вони усипили наших союзників? Ні. Антипутінський фронт був колосальний, я вам більше того скажу. Повивальною бабкою мінських угод була не тільки Порошенко, а Меркель і в меншій ступені Оланд. Сполучені Штати знали про хід цих дуже довгого дня, посекундно. Все це було одобрено союзниками, Порошенко їхав туди, вже маючи цей план і спільне рішення антипутінського фронту. Я думаю, що ця історія, Мінські угоди, мають аналогії, тут всі це зрозуміють. Як тільки був проголошений незалежність Ізраїлю, 7 арабських країн оголосили йому війну. І вторглось з різних сторін на територію цього невеличкого, по суті, державного утворення. Це було співвідношення більше, ніж у Голіафа і Давіда. Це було так, бригада Голіафів до одного Давіда. Ізраїльтян притиснули до моря. І вони змогли добитися, якщо не помиляюсь, 2-місячного перемир'я. За цей час Голда Меїр мотнулася в Штати і приїхала з річним бюджетом Іорданії на той момент. А інший представник ізраїльського уряду поїхав в Чехословаччину, яка з дозволу Сталіна дала їм всю зброю. І вже через 2 місяці Ізраїль був озброєний. Ця передишка означала виживання ізраїльської держави. З моєї точки зору, абсолютна аналогія з Мінськими угодами. У 2014 році ми випрямили фронт на Донбасі, але більшого зробити не могли тими силами, які ми мали. Те, що матеріальне забезпечення в військах не існувало, тому що Янукович, його московські куратори і його з російськими паспортами міністри оборони системно знищували збройні сили. Не тільки тим, що продавали там танки. Допустимо, були вантажівки, не було понтонів, вантажівок не було шин, були снаряди, не було відповідних стволів. Було роз'єднано все. Вся армія була просто розкорочена. На голому ентузіазмі тих, хто пішов з Майдану на фронт, а потім і Збройних сил, які так тільки називались на той момент, по великому рахунку, змогли зробити, мала бути передишка. Оця передишка була порохом виторгана через формат Мінських угод. Мінські угоди виконати є неможливим, це всі розуміють. Путін це публічно визнає. Він каже, мене змусили підписати те, що виконати неможливо. Мене просто за носа водили всі ці роки. Ми можемо як завгодно ставитися до пороху, але практика як критерій істини. Ти можеш тиснути руку Путіну, і Зеленський тиснув. Куди він дінеться? Бо за ним стоїть інтереси країни. І порох тиснув. Бо за ним стояли інтереси країни, яка стояла просто... Розумієте, що між Іловайськом і Києвом був один батальйон? Момент підписання Мінських. Один батальйон. Щоб закінчити тему з Порошенком... Тому тоді врятували країну і врятували час. І за цей час створили армію. Практика того, що зробив Порох, це класний критерій істини. Якби треба було при цьому ще станцювати гопака, напевно, Порошенко цього не зумів. Але якщо було б треба, то хтось би з команди це зробив. Послухайте, якщо ціною стоїть виживання країни, якої між російською регулярною армією і нашою столицею стоїть один батальйон, то будь-які слова є ніщо. Головне – виграти час і створити українську армію. Останнє по Порошенку. Ви одне чи два питання тому, коли відповідали на питання, ви сказали, що якби в 19-му році якимось дивом виграв вибори Порошенко, то він би до кінця терміну не досидів. Чому? Тому що олігархічне телебачення сформувало уже імідж Порошенко як людина, яка заробляє на війні. І скільки б це не спростовували фактами, як я стараюсь, наприклад, сьогодні вам це розповідати, в народному суспільстві, в народній свідомості, на жаль, живе думка, що чорта треба шукати не в телевізорі і не в дзеркалі. Хтось третій винен. От хтось, бляха, мусить бути винен. А чому Порошенко, як Зеленський, не закрив цих 3 канали? Тому що Порошенко в цьому питанні категоричний демократ. Тому що він пройшов історію
помаранчевого Майдана з п'ятим каналом, який закривали. А він на чолі свого колективу його без іронії героїчно захищав. Тому що те саме сталося в 14-му. Бо у Порошенка, щоб ви розуміли, в тюрмі сиділо десятки людей, його, керівників його підприємств і його телевізійного каналу. Десятки. А сотні він вивез за кордон від переслідувань. Він все це пройшов. І от Порошенко, що б ви не казали, але він ніколи не переступав за рамки «що хочу, то ворочу». Ну це інше. Ну ці канали впливали на обороноздатність країни. Які? NewsOne, 112. А на якій підставі їх взагалі закрили? Можна дізнатися? От п'ятий канал, можна мені пояснити? Тому що якщо ти закриваєш NewsOne… Я зараз не про п'ятий. Так от. Це різна мета у цих каналів, погодьтеся. Ні-ні-ні, тут так не буває. Якщо в тебе є право, от, ти даруєш президенту право беззаконно закрити поганий канал, то у президента вже зранку закружиться голова і він закриє беззаконно той, який поганий не для тебе, а для нього. Так воно і сталося. Спочатку закрили телеканали, які були рупором п'ятої канали, а потім ті, які не були рупором Зеленського. В результаті ви всі живете де? В єдиному марафоні. Тому Порошенко це все показує. Але тут різниця. Перше треба було зробити, а друге не треба було робити. Я маю на увазі, три проросійських канали закрити, але якщо є опозиційний канал, п'ятий канал, який висуває іншу думку, його дійсно не треба було закривати. Це все зв'язані речі. Демократ – це той, хто не переступає закон, навіть коли здається, що це треба зробити. Бо як тільки переступає цей закон, в нього відкриваються двері на все можливе, а потім наступає ще страшніше. Коли людина усвідомлює, що він це зробив незаконно, він ніколи добровільно не піде з влади. Ми ж це проходили при Януку. Це все було. Тому дивіться, Порошенко, який би він не був, він хотів закрити ці канали, законним методом. Який законний метод? Позбавлення ліцензії Ради телебачення. Але цей закон через парламент не пропускали всі, крім фракції БПП, всі інші були категорично проти. Право надати це право уповноваженому огляду, органу, який наглядає за ефіром, категорично проти. Чому? Тому що всі ходили на ті канали. Всі хотіли, щоб Порошенка не вийшло. Це, на жаль, українська, самоїдська натура. Як там? Затяті друзі. Пам'ятаєте цих? Любі друзі. То були любі. Угу. Любі то свої були. А потім, коли приходила коаліція, я ж людина, яка жив внутрі. Ющенко і Тимошенко один одному шлють папери. Я приїжджаю на зустрічі з людьми, вони мене питають: Юрій Віталійович, а що, у них немає телефонів? Кажу, в смислі, кажу, а чого вони, кажу, шлють один одному заяви? Вони що, спілкуватися між собою не можуть? Кажу, ну, бо, розумієте, колись були любі друзі, а тепер закляті друзі. Кожен із них думає, щоб у другого не вийшло успіху. І ця штука переноситься в демократів постійно. Що цікаво, антидемократичні сили завжди єдні. Як тільки до влади приходять, скажімо так, майданівські, патріотичні сили, вони буквально через два місяці вже борються один з одним парламентом. Ми ж прийшли в парламент після другого Майдану, де дві третини людей прийшло з Майдану. Уже через півроку їх залишилась половина, а через два роки ледве склеювали 226 голосів. Причому кожна половинка намагалася вставити палки в іншій половинці. Тому цей закон не прийшов. Але Порошенко не міг це зробити незаконно. І я вважаю, як громадянин і як генпрокурор, це правильно. Інакше б ми отримали нового Януковича, так тоді за що ми боролися? Юрій Віталійович, у вас була насичена політична кар'єра. Ви були двічі міністром внутрішніх справ і генпрокурором. І я от хочу зачитати дві цитати з ваших останніх постів. Перша, ви кажете, що політик, який 20 років виступав за проєвропейський шлях України, просто не міг піти на війну. І другий ваш пост, ви писали: визнавайте власні помилки, визнавайте помилки своїх однодумців, визнавайте право опонентів на помилку. Я хочу проговорити деякі моменти з вашої політичної біографії і зрозуміти, наскільки от ці заяви, які я прочитав, корелюються з вище згаданими постами і тим, що ви казали. От дивіться, щоб призначити вас на посаду генпрокурора, Верховна Рада змінила закон
от в політичній культурі демократичних країн, до якої ми прагнемо, так не робиться. Ви зараз, через кілька років після того, як це сталося, ви як до цього ставитеся? Ставлюсь так само, як тоді, коли це відбувалося. Мені було дуже неприємно все це. Хоча, по правді, цей закон підганявся і перед ще одним генпрокурором, який прийшов із лав МВС. І багато разів взагалі його міняли. Але на той момент у Порошенка було переконання, що очолити генпрокуратуру має не фаховий прокурор. Бо там треба було провести внутрішню революцію, повну перебудову. І зробити це людина, обтяжена службою в системі, була нездатна. Це було схоже на те, що було в МВС, коли я приходив. Але ще більш важко. Бо прокурори були особливою кастою. Вони навіть чарку піднімали за те, що над нами тільки Бог. Це ж ми зараз позабували, що таке загальний нагляд. Загальний нагляд – це коли прокурор міг без суду скасувати рішення будь-якого державного органу та органу самоврядування. От виділення землі – скасував. Виплату пенсій – скасував. Там якийсь спір екологічного характеру з мільйонними наслідками – скасував. Це ж були небожителі. І треба було цю систему розбомбити і збудувати, і поставити її на європейські рельси. Зробити всім професійним – це не вдавалося всі ці роки. Більше того, дуже професійні прокурори беззаконно посадили Луценка, Тимошенка і ще пару тисяч по політичним мотивам. Професійні. І стало питання, що робити. Стали голосувати. Тут спрацювало правило, про яке я ще й не казав. Всі, хто розумів, що прокуратура на сьогоднішній день не витримує жодної критики, не дали жодного голосу на жодні зміни. Ну, власне, які питання були до Луценка? Я що, йшов туди красти, чи когось там сажати, вбивати? Ні, мотиви зрозумілі, і ви їх пояснювали вже дуже мотив багато дуже разів. Ще навіть 2016 році. А раптом в нього вдасться? Ні, справа не в цьому. У мене тоді виникає питання. Дивіться, ви кажете, що Порошенко демократ, коли йде справа про канали, але тут він не демократ, коли він змінює закон. Він не змінює Верховну Раду. Верховна Рада має право приймати закони? Має. А має право вносити поправки? Має. Я про політичну волю. Я відповідаю, у нього політична воля запропонувати. Ви самі казали, що це політичне рішення. Ви самі казали тоді, що в 2016 році, що... Я мав прийти і розбомбити висококваліфіковану прокуратуру, яка саджала невинно десятки тисяч людей і забирала бізнеса направо і наліво. Це було моїм завданням. І, між іншим, я був генпрокурором, якому Рада Європи підтвердила виконання всіх зобов'язань України перед цим високим органом, з яким була пов'язана євроінтеграція. Всі ці реформи були зроблені. Тому що в мене була політична воля і відповідальність от за це. Ну, мені було дуже неприємно, що через мене приходиться міняти закон. Але результатами в більшості я задоволений. Бо прокуратура 14-го і прокуратура там, 19-го року – це небо і земля. На жаль, в 19-му знову більшість цих реформ було скасовано, ну, на жаль, на голову місці. Ще одна скандальна сторінка з вашої політичної біографії. Розслідування програми-схеми про святкування весілля вашого сина. Коли були задіяні автомобілі Генеральної прокуратури України і коли були задіяно управління державної охорони для того, щоб це все охороняти, списки дивитися, заносити там подарунки і так далі. Як до цього, знову ж таки, через кілька років ви зараз ставитесь до цієї ситуації? Будь-яка посадова особа, якій належить державна охорона, причому мене ніхто не питає, хочу я чи не хочу. Я прийшов, там, здається, було 50 охоронців, я їх зменшив до 14, якщо не помиляюся. 14 мається на увазі, що і приміщення охороняють, і все інше, а зі мною було завжди два прикріплених. Де б я не був? Де б я не був? Є прикріплений, який має бути з тобою. Коли я їду на весілля, він також сидить в машині. Ніякі подарунки вони не носили, ніяких гостей вони не обслуговували. Їх переставляли список гостей, ну, контролювали. Це страшна річ, ні, так дивіться, а в чому полягає функція державної охорони? Вони дивляться, щоб туди не проникла людина непередбачена. Ну так а в чому функція охорони взагалі то відбувається? Функція охорони що президента, що прем'єра, що спікера, що генпрокурора, міністра внутрішніх справ там чомусь немає, абсурд. Так от, вони перевіряють, чи на заході є люди, чи немає на заході людей, ну, м'яко кажучи, підозрілих.
список для них є списком, який затвердили. Якщо туди проникає хтось інший, вони запитують, чи це адекватно. Далі слідкують за ним. Так відбувається скрізь. В чому їхня була помилка? В тому, що одна жінка, яка допомагала молодій, візажистка, закінчила свою роботу і йшла на автобусну зупинку. А вони їхали заправлятися і підкинули їй 500 метрів. Це крута, звичайно, корупція і скандал, як ви сказали, скандальна історія страшенна. Дивіться, це влада. Це правда був скандал. В чому скандал? В тому, що Луценко не в Італії в замку, не в, на островах Мальдівських, ніде, а в Києві, в звичайному ресторані, женить свого сина. І приїхав туди, в тому числі, з своїми друзями. І в тому, що в нього аж два охоронця перевірили списки. І в тому, що люди, які йдуть на заправку, підкинули когось по дорозі. Ви вважаєте це дійсно скандалом? Ну окей, я розумію, що це має бути під наглядом преси. Мені знову ж таки було це дуже неприємно. Але коли журналіст заходить на горбок, розганяється, падає на охорону і каже, мене б'ють, це трошки також попахує не дуже журналістськими стандартами. А саме так і було. Ну досі ця заява Гелетея виглядає... Яка? З приводу того, що ви ж бачили, який там горб, піднявся туди оператор, а охоронець просто на нього впав. Та який охоронець впав? Журналіст без ніякої камери просто розбігся і скочив на охоронця внизу. Я не знаю про Гелетея, не пам'ятаю. Дивіться, менше з тим, і ще раз кажу, це ознака нормального суспільства, яке критично ставиться до будь-якої влади, до мене зокрема. Але перепрошую, я завжди жив в Україні. Я в вихідні дні міг піти з хлопцями своїми, якими дружу ще з інститутського гуртожитку, і сісти випити по бокалу пива, не ховаючись в елітні ресторани в закритих кімнатах. Я це роблю в загальному залі пивного ресторану Бельв'ю. Ще з часів міліції. Я весілля робив принципово в Україні, в звичайному, хорошому, але звичайному ресторані. Uh-huh. Я день народження святкую в київських ресторанах своїми небагаточисельними друзями. В чому скандал, власне? Я думаю, що тут не останню роль ще зіграла там політична культура, етика і так далі. Послухайте, я все прекрасно розумію. Генеральний прокурор, який розслідує справи по всіх олігархічних утвореннях, звичайно, сильний прокурор. Завжди погано. Коли він слабий, і просить дати можливість на ефірі виступити з якимось поясненням, навіть з абсолютно видуманої історії. Звичайно, тоді він дуже приємний. Тобто кожний олігархічний клан, який контролює телебачення, дуже мріє, щоб до нього звернулася команда генпрокурора, дайте йому можливість виступити. І тоді вже можна надіятися на пом'якшення ситуації. У мене так не було. Дивіться, я спокійно ставлюся до критики. Інколи вона заслужена. У мене були такі моменти. От я не знаю, чому ви це назвали скандальним. У мене були речі, коли я, скажімо, не зовсім стримано себе, в основному словесно, вів там, де можна було б стриматися. Інколи і фізичні були дії не зовсім адекватні. Але я, зрештою, завжди вмію визнавати свої помилки. Хочу сказати, що мене так навчив ще батько. Я хочу нагадати, що коли я вийшов з тюрми, мій перший виступ на Майдані починався з слів. Я прошу вибачення за свої помилки. Також я прошу вибачення за помилки помаранчевої команди, на які я не міг вплинути. Але я все рівно, член цієї команди, я прошу вибачення. І тільки з цього має початися довіра. До речі, жоден із політиків будь-якої влади ще ні разу не вибачився. Порошенко ще вибачався. Але жоден той, хто дозволив Януковичу прийти до влади, нічого не забив. Ті, хто казали, що вони однакові, ті, хто малювали бігборди, як вони там називались, на пташиний гриб, там U1, Я2, здається, не сказав. Ні один із тих, хто дозволив Януковичу тоді виграти країну, в обох смислах цього слова, виграти. Не? Бо по-львівськи це означає такий специфічний жаргон. Це інше, так. Так от ні один з тих політиків не вибачився. І в цьому проблема. Я вважаю себе політиком, який помиляється. І, напевно, навіть має зальоти. Але я завжди там, де є підстава, визнаю. По зальотах. Ваша поїздка тоді в 2017 році, це знову ж таки схеми на Сейшели. Вони підрахували 52 тисячі євро. Це зальот чи ні? Напевно, це було неправильно з точки зору суспільної атмосфери, але з іншого боку, це був медовий місяць, який ми поєднали з юбілеєм нашого подружнього життя. Ці кошти
і син, і я разом могли собі дозволити. Ну, щоб ви розуміли розкіш відпочинку, менший син спав у ванній кімнаті. Нічого такого особливого немає, все рівно гарно, класно, все. Але тоді в країні, напевно, це було не зовсім адекватно. На дві сім'ї 50 тисяч, ну, я не скажу, що це можуть дозволити всі. Але чиновники та бізнесмени у середні роки собі це дозволити можуть. А тобто вони правильно порахували? Я зараз не пам'ятаю, звідки я пам'ятаю ці цифри. Тим більше, що платила, як завжди, дружина і син. Я якраз, Бог мило, від грошових відносин звільнений. Якщо говорити з філософської точки зору, як вас змінила тюрма? Тюрма – це дуже важливе місце для внутрішніх дискусій. Якщо в тебе вистачає розуму, то ти не будеш тратити час на мильні серіали і там якісь загальну балаканину, ти будеш читати книжки і проводити дискусії сам з собою. Цим я і займався там 2,5 роки. Я вийшов звідти набагато глибшим в своїх переконаннях і набагато дисциплінованішим внутрі. І ще одне. Там я зрозумів, що не можна до людей ставитися чорно-біло. Навіть серед найрадикальніших твоїх опонентів можна побачити і позитив. Люди створені різними. І не можна від всіх вимагати бути таким, як я. І думати так, як я. І діяти так, як я. І взагалі, ну, простеляти тобі дорогу туди, куди ти хочеш. Кожна людина різна. І вміння знайти спільний знаменник в цьому мінливому світі, і є шляхом до успіху. Це я зрозумів після тюрми. І зверніть увагу, що після цього, ну, скажімо так, мої радикальні дії і вислови були мінімізовані. Вони все ще залишалися щодо тих, кого я вважав не своїми ворогами, а ворогами країни, але я старався цього ніколи не вживати до, ну, попутчиків. Ще одна дуже важлива річ, я там собі прийняв рішення ні одної секунди після звільнення не витрачати життя на помсту. І на відміну від своїх опонентів, я не притягав до відповідальності ні жодної людини, яка, грубо порушуючи закон, мене туди впакувала. Але це не стосується тих, хто впакував в тюрму країну. От тих я безжально давив, і якщо буде можливість, буду давити далі. Юрію Віталійовичу, і останнє. Що керує світом? Світом керують люди і ідеї. Насправді, найважливіше для мене правило – це є дорівнює МЦ квадрат. Інколи це називають формула Ейнштейна, інколи кажуть формула Бога. Для мене це дуже просто пояснюється. Енергія дорівнює маса помножена на квадрат швидкості світла. Швидкість світла – це така неймовірно велика величина, сама по собі. Але квадрат – це взагалі, ну, фантастично велика величина. Відтак, маса має дуже маленьке значення до того, яка буде в результаті енергії. Маленька маса, помножена на колосальну цифру швидкості світла, дає результат. Що ця формула вчить? Маса нічого не значить. Чи ти зек, чи ти генпрокурор, чи ти революціонер, чи ти чиновник, чи ти солдат, чи ти політик. А твоя маса, власне, є дуже такою неспівставно малою величиною. Найбільшою величиною є твоя енергія. Ти хочеш досягти чогось? Заражай вірою всіх навколо. Показуй особистий приклад. Пробивай лобом стіну, яка здається всім незламною. Це сама головна штука. Ти маєш особисто вірити, показувати особисто приклад і заражати всіх навколо. І це рухає світ. Якби світ рухало прагматизм, то ми б досі ходили на чотирьох кінцівках. Ну, насправді так більш стійко, ну, видається. Якби тільки раціональні причини були в головах людей, ні один навіжений не сів би на три шкоролупки і не поплив би відкривати невідомий материк. І ні один напівнавіжений не будував би собор в Барселоні. І ні один, ну, скажімо так, нікому невідома людина не намалювала би алфавіт. Людьми рухають ідеї.
ідеї заражають світ. Ідеї меншості, тих, хто в меншості, які вірять в свою справу, змінюють все. Це реклама Apple. Я в неї вірю. Ще й think different у них. Думаєте нестандартно. Ну, це нова ідея, це завжди нестандартно. Да, ще одна дуже важлива річ. Половина майбутнього визначається минулим. Зміна наших президентів була унікальною. Кожен з них мав, здавалось би, більше негативів, ніж позитивів. Але кожен з них давав Україні позитив. Кравчук, секретар ЦК по ідеології. Що, здавалось би, бути, могло би бути більшим ворогом для ідеї незалежності, який носив Чорновол? Ну, і його рух. А виявляється, тільки секретар ЦК по ідеології міг обдурити Кремль і сказати, що СНД – це клуб, а не країна. А ми незалежні. Тільки він це міг зробити. Кучма, червоний директор, здавалось би, що може бути більшою перешкодою для розвитку європейського напрямку. Але тільки він міг утриматися під тиском Кремля, не здати їм всі підприємства, ну, далі купою помилок, негативів. Але саме той червоний директор, який розглядав це як свій завод, оце підсобка культури, тут цех енергетики, отам прохідна митниці. Цей міг так створити. Наступний приходить чистий проповідник. Ющенко ж коли говорив 2 години про тепільську цивілізацію і українську культуру, він же просто давав потужну ін'єкцію націоналізму. Сьогодні в окопах головна діюча сила цієї війни – ті дівчата і хлопці, які пройшли школу вже після ін'єкції націоналізму Ющенка. Для них Україна вічна. Це я ще пам'ятаю УРСР. А вони навіть думку не допускають, що це може бути якось інакше, ніж незалежність. Далі приходить злодій. Ну, здавалось би, що вже гірше може бути? Але він також класний президент був, Янукович. Бо у нього на лобі було написано «злодій». І коли він став з Москвою, стало зрозуміло, що нам точно не по путі. І ми його скинули тільки тому, що у нього, він був карикатурним бандитом. Просто карикатурним бегемотом-бандитом, якого можна було б виважити. Уявіть собі, щоб там був хтось розумніший. Скільки б нам це обійшлося. Далі приходить бізнесмен. Ми вже про сьогодні багато говорили. А далі приходить артист, і, здавалось би, також людина абсолютно некомпетентна у всьому. У всьому. Раптом під час війни став найважливішим інструментом для внутрішньої і зовнішньої комунікації. Тобто, я до чого ще це кажу, коли ти знаєш історію і вмієш її аналізувати, коли ти можеш об'єктивно ставитися до того чи іншого, навіть свого опонента, ти можеш управляти, передбачувати процес. А той, хто планує майбутнє, той, власне, його і добивається. Той, хто живе минулим або не знає минулого, той ніколи не буде успішним. Ну, от така моя форма. Я вам дуже дякую, Юрій Віталійович. Дякую. За цю локацію ми дякуємо бізнес-простору «Перемога», а вам ми будемо вдячні за лайк, підписку та коментар.